Нещодавно було проведено громадські слухання щодо детального плану території обмеженої вулицею Незалежності, межею АТ «Українські залізниці», вулицею Одеської. Наразі цей пакет документів готують на затвердження сесії міської ради. Тож попередньо проєкт рішення вивчали на профільній депутатській комісії. З другої сторони у нас інвестор, завод по ремонту вагонів. Детальний план робило облархбюро. Після розробки детального плану ми винесли цей детальний план на розгляд містобудівної ради. Містобудівна рада розглянула цей детальний план, погодила. Є відповідний протокол містобудівної ради. На днях у нас пройшло громадське обговорення цього детального плану. Заперечень від мешканців, від громади не було. І на громадському обговоренні в протоколі надали пропозицію винести його на розгляд міської ради. Депутатські комісії з питань земельних відносин та містобудування продемонстрували цей детальний план території та пояснили, з якою метою і що тут буде будуватись. Це ж містобудівна стратегічна документація. Ми зараз розглядаємо можливість додаткового будівництва трьох колій, бачите, їх червоненькими, їх зараз немає, пропонується їх побудувати. Теоретично ми розглянули можливість, що це, що є така можливість, що вони не створюють додаткової санітарно-захисної зони. Тобто санітарно-захисна зона, яка йде через вздовж магістральної дороги, вона 100 метрів, під'їзні колії в нас 50 метрів. Оці під'їзні колії, санітарно-захисна зона, від них попадає в цю 100-метрову зону. Крім того, детальним планом передбачено будівництво шумозахисної огорожі. Зелені насадження додатково. Головний архітектор міста повідомив депутатам, що за час підготовки проєкту рішення надійшов лист від Смілянського машинобудівного заводу. Машинобудівний завод, власності якого оця віточка до них, оця чорненька, написав листа, що вони не дають згоду на нас проєкт на оці три колії. Під'єднані до неї, а вони покамість написали категорично не погоджують. А це власність їх? Да. Не погоджують, то й не погоджують. У нас стратегічна містобудівна документація, ми розглянули про можливість, це ж не проєктна документація. Після цього, коли ми видамо умови обмеження, якщо звернуться, звісно, що в умовах це буде прописано, Погодити з власником. І якщо власник не погодить, понятно, що ніхто нічого і робити не буде. Це вже їхня проблема. Да, це їхня проблема. Домовитися з власником. В процесі обговорення на комісії депутати поставили ряд уточнюючих запитань. У мене одне питання. Я був на громадських обговореннях. Я забув запитати, отут перехід. Да. Як він буде? Бо люди ходять, він закриється? Чому закриється? Тут же ж... Також їздять, також вони користувалися цією. Я просто чув від них, що вони хочуть огородити, щоб ніхто сюди не попадав в зону, де будуть зберігатись вагони. То вони і тут, перехід буде, залишиться, так? Звісно. Мало того, ми говорили про те, що в містобудівних умовах і обмеженнях оцей переїзд з одної колії на інший, він якраз попав на перехід. Ми пропишемо, щоб або вліво, або вправо в проєкті його здвинули. Щоб лишній раз не пересікало перехід оця перемичка їхня. Розглянувши цей проєкт рішення комісійно, депутати погодили його винесення на затвердження сесії Смілянської міської ради.